У світі ж сьогодні із захватом спостерігають за подіями у Китаї. До цього дня там довго готувалися. Найзалюдненіша країна світу святкує 60-річчя Народної Республіки. Велич у кожній деталі святкування, а НАТО у масштабному військовому параді величезною Пекінською площею Тяньаньмэнь. Кому згадати свято єднання комуністичної доби? А кому уявити, яке воно відчуття ліктя? Пропонує Наталка Любченкова. 200 тисяч людей у єдиному пориві крокує вулицями, ширяє на літаках і гвинтокрилах. Свято наживо можуть спостерігати лише його учасники – військові і партійна верхівка. Простих смертних заради безпеки попросили подивитись парад по телевізору. Та, схоже, настрій китайців це не зіпсувало. Вони із захопленням стежать за дійством, хто де може. Ось генсек ЦК Компартії Китаю з'являється на площі Тяньаньмэнь. На честь свята змінив звичне ділове вбрання на френч мао. Він гучно вітає всіх. Добрий день, товариші! На відміну від Кореї, котра нещодавно відмовилась від комунізму, змінивши конституцію, Китай не передумає. Комунізм – наш єдиний шлях, запевняє Ху Цзінтао. До нації він звертається з того ж місця, де колись Мао Цзедун оголосив про створення КНР. Люди Китаю стоять усі разом. Китайській культурі та цивілізації 5 тисяч років. Разом ми увійшли в цю стадію розвитку. 60 років тому три покоління лідерів китайської партії – товариш Мао Цзедун, товариш Ден Сяопін, товариш Цзян Цземінь – об'єднали нас. Ось вона гордість КНР. Півтисячі різних військових машин, виключно китайського виробництва. Китайцям уперше показали досягнення військової промисловості. Серед новинок – безпілотні літаки, радари, вертольоти, системи супутникового зв'язку і балістичні ракети. Такий арсенал викликає гордість у китайців і чільників КНР. Війна війною, а місце для прекрасного завжди знайдеться. Для лідерів і всієї держави під час гала-концерту стараються 20 тисяч артистів. Завершується все стародавньою китайською забавкою – грандіозним салютом. Наталка Любченкова, ТВАЙ.